Біг – це молодість, біг – це здоров'я, і біг – це мудрість. От для чого я бігаю. Я аматор, я любитель, я ніколи не казав, що я професіонал. Хоча я 5 років займався на легкій атлетиці, але це все було там, де я навчався. А це вже такий більш марафонський біг, це в мене любительський біг, я можу сказати точно. До бігу, волейбол був, звичайно, дзюдо, ну і та сама легка атлетика. До тої легкої атлетики, яка в мене була у вищому навчальному закладі, в мене в школі займався легкою атлетикою. Воно само собою якось прийшло до того, що я дізнався про марафонський біг. У 2015 році пробігла півмарафон моя сестра. На той момент це було в Україні не дуже так якось популярно. 2014 рік, напевно, все якраз це починалося вже. У 2015-му теж починалося. Вже з 2016-му, напевно, якось масово воно почало рости і рости. Але до того моменту у нас мало хто знав про марафонський біг. В Європі, в Штатах це давним-давно було популяризовано, чи як то правильно сказати, в нас не було це на високому рівні. Настільки це розвивалося. І на той момент я дізнався, що моя сестра написала, що вона готується. І я такий подумав, напевно, ні. Я як займався важкою атлетикою, я так і далі займався. Думав, бігав на стадіоні, там максимум 7 кілометрів. Думаю, мені того вистачає якраз для підтримання там здоров'я, здорового образу життя, все. А пізніше, за рік, я сам зареєструвався на перший офіційний старт свій. Але ще, мабуть, напевно, те, що я хотів якось, наприклад, щось з цього зробити, щось визначне таке, щоб почули, хто такий Таран, і я почав з України, але все рівно я 2 роки думав, як мені попасти в Штати на марафон. Я вже тоді думав, але для цього потрібно було, звичайно, досвід, набрав досвіду України, але і подумав, що України все рівно замало, треба Європи. Поїхав в Європу, вже в Європі там набігався і зрозумів, все ж таки треба подаватись на візу і реєструватись на марафон. Саме перший такий марафон, що мав би бути, я не очікував, що там я в Лос-Анджелес там поїду, в мене не було, просто якось так попало, що в інтернеті там я вибив марафони в Штатах, і мені чогось там, марафон в Лос-Анджелесі якраз. І я вирішив так, зареєструюсь на нього. А потім вже все розпочалось. Він саме масштабний в моєму житті був. І саме моя перша така поїздка. Саме така, масштабна, я би сказав. Біг – це мотиватор побачення інші країни. Це зрозуміло. Але це основний. Друге – це... Я не можу сказати, я бігаю та й бігаю, щоб залишатись молодим. А молодим я ще хочу бути дуже довго. Тож я знаю, якщо біг – це молодість, я буду продовжувати бігти. Стрес – це зрозуміло, в мене щось там треба подумати, щось таке. Я став, пішов, побігав, вже мені легше. Не можу сказати конкретно. Я просто бігаю і бігаю, бо знаєш, це мені потрібно. Якщо я їду десь далеко, а я зазвичай люблю їхати, полюбляю більшість їхати в такі країни чуть-чуть далі, ніж Україна, то, звичайно, я там буду брати там 42, чого мені туди їхати? Бо якщо є там більше, я беру там більше. Десятки, в мене тренування 15 кілометрів, то куди мені десятку? 21, якщо пейсмейкер можу брати, мені мало. 21 для мене дуже мало, я вже зрозумів. Якщо я бігав там 100 кілометрів, 73 кілометри, 50 бігав, я якось не дуже хочу бігти там, де 21 кілометр. Мені замало. Мені треба, щоб було 42 і більше. Це обов'язково. Біг – не дешевий вид спорту. Я не міг би сказати, судячи всіх, вони... не знаю. Серед моїх друзів, всіх знайомих, вони не хочуть в Україні бігати, вони хочуть старт зразу, там, пробіг 21, він уже хоче, наприклад, бігти в Штатах. Штати не знаю, або в другій країні, або в Канаді. Переважно в Штати всі. В Нью-Йорк? Нью-Йорк переважно. Але я можу сказати, не дешевий, вкладають всі максимум, якщо брати кросівки,
Ну, треба купити нормальні, звичайно, кросовки. Кожен раз хочеться купити новий одяг, наприклад, бо минулого разу ти вже в ньому біг, вже якось треба щось друге купити. Реєстрації, починаючи від 50 євро, уже у нас тепер до закінчується, не знаю, до скільки є там, ну, марафон за 3 тисячі доларів. Як якийсь старт, залежно, ну, в Україні теж не дешеві старти, бо потрібно тратитись на, ну, на проживання, на набирання, на реєстрацію, на харчування і все таке подібне. Перша поїздка в Лос-Анджелес мені обійшлася. Це я підрахував. Ну, 2000 доларів я сам все оплатив собі. Ну, звичайно, не сам оплатив половину, я, батьки дали на квиток. Квиток виявився не такий дешевий, як я очікував, тому що я купував послідний момент. Я не знав до послідного, чи я буду летіти, чи я не буду летіти. У мене довгий час була проблема з пальцем на нозі. Мені потрібно було йти на операцію. Ну, я не знав, чи мені йти, чи мені летіти. Я вже послідний день кажу вдома, кажу батькам, я нікуди не лечу, бо мені треба, бо я не зможу просто бігти. У мене просто, ну, кров текла з пальця, я не знав, що робити. Ну як, тип, інші б, напевно, не полетіли. Але я все оплатив, у мене все було оплачено повністю, крім проживання. Цього рідко хто знає. Так, по-перше, Україна зовсім ніякого, ну, не знаю, як це сказати. Ну, пробігти і пробіг їхніх там з їхньої країни, з України. Ну, їм, ну, якось відношення це ніяке. Не можна сказати, я міг бігти від іншої країни, там може, ну, якесь би друге відношення було у нас. Просто ти пробіг і прибіг. Ні один івано-франківчанин не сказав там: о, круто, ти з Франківська, ми тебе вітаємо. Зовсім. Те, що можна сказати, що бігуни підтримують один одного. Ну, я би не сказав, що вони підтримують один одного. Вони зовсім ніхто, і дякую, там не сказав і таке подібне. І Україна ніякої підтримки, нічого. Просто все за власний рахунок. Я сам полетів. Двічі. Я жив у палаці. Двічі. Ну, так получилося. Перший раз, коли я біг 100 кілометрів, коли були просто дощі. Але я розумів, що біг буде дуже довгий і потрібно їхати з палаткою на Труханому острові. Ну, це не тільки я, це більшість теж так зробили. І протягом всього моменту, за який я біг, там зі мною, ну, був мій друг, він так постійно відбігав через кожні 10 кілометрів, цікавився, як я там, подавав мені все, що мені потрібно, кросовки, в мене ж треба кросовки з собою були, 100 кілометрів, теж не так просто було бігти. Тоді я жив з палаткою, ну, бо тоді по-інакшому ніяк, я ж приїхав якось так спеціально, я знав, що я там дуже довго буду. Після 100 кілометрів, ну, там теж там такий спірний момент був, 100 кілометрів, що просто там всі гули через 100, там, напевно, я тільки один так відзначився, був за 100 кілометрів. Дуже важко було з тими франківчанами, як вони до цього віднеслись до моїх 100 кілометрів. Ну, це вже зовсім друга історія. Це не дуже хороша історія, дуже погано про 100 кілометрів. А другий момент, коли я поїхав якраз на Spartan Race, виявилось, що я забронював на одному сайті проживання. Але вони не вказали, що можна оплатити там чим, там готівкою. Я думав, сюди оплачував банківською карточкою. І тут я приїжджу, а вони мені кажуть, що вони не приймають, іди знімай гроші. А гроші я ніяк би там не міг зняти своєю карточкою. І прийшлося якось вирішувати от той момент. І я тоді вирішив, я ледве знайшов, ну, місце. Я шукав всюди місце, де можна було. Думав, десь у полі переночувати, все ж таки можна. Але думаю, ну якось буде дуже дико. Я ночував прямо біля самого старту, у палаці, там від організаторів. Вона прийшов, заснув, і прийшла якась дівчинка, і я кажу, чи можна тут переночувати. І вона мені, ну, дозволила, каже, все нормально, але лише свої координати. І так я ночував. Було дуже жахливо, по-перше, хоч це було літо, але це гори, польські гори, там холодно було. Ну, які польські, це карпатські гори, чи які там, не знаю. Ну, через океан треба летіти, ну, понятно, там літаком я літав. У Норвегію теж, ну, літаком було. А всіх решта, перші твої старти я їхав автобусами, а потім зрозумів, автобусами їхати 11 годин 10, ти приїздиш, в тебе залишається вже мало часу, що там вже нічого не встигаєш. Просто приїздиш такий, якийсь ледве теплий, вже там уже не біг, нічого не хочеться, абсолютно. По-різному їхав, можу сказати. Сам, ну, але саме найдовше це я летів якраз у Лос-Анджелес. Я, може, ну, потратив 8-9 тисяч.
Я не пот... Бо, а, так, доларів. Бо чого я потратив менше? Бо плюс, якщо в Україні я був пейсмейкером, ну, я, понятно, я вже не платив, я хоча б якісь, я не платив 1000 гривень за участь. Це в Україні. Ну, в Європі, ну, не знаю. Ну, добре, якщо я потратив на старт, тоді на проживання я жив по каучсерфінгу у людей. Вони мене прийняли, на цьому я економив. Ну, але все на 8-9 тисяч доларів виходить, так? Ким треба працювати, щоб... Ким треба працювати? Ну, ну, не знаю, я мені... Я не можу дозволити 9 тисяч відкрити на бік. Мені, ну, частину допомагають батьки. Частину ліс. Я ж в лісі працюю. Ким? Я так розумію, ти вночі виїжджаєш, вирізуєш, вирізаєш ліс. Ні. Контрабанду його за кордон, переховувався якийсь час в Нью-Йорку, поки тебе шукали, звідти гроші, так? Я в Нью-Йорку теж повернувся до лісу, поїхав з лісу, повернувся. Та я так уже жартую, що я в лісі працюю. Ну, я працюю на лісовому підприємстві, до нас привозять ліс, ми його повинні порізати, все, і відправили. Все, більше нічого тут такого складного немає. Там теж була у мене робота пов'язана, ну, з деревами, можна так сказати. Але... Ну, я працюю, працюю, я можу місяць-два нікуди не виїжджати, потім я поїду. Можу, є в мене посезонний біг, наприклад, там 3 місяці можу ніде не виїжджати, я зароблю, потім всі ці гроші витрачаю на цей біг. Але суто в мене все повністю, все, що я маю, я вкладаю у біг. Як проходить тренувальний процес? У мене, звичайно, після роботи, там, 5-та година я закінчую роботу. Там, ну, з 8-ї до 5-ї я працюю, з 5-ї я вже... З 5-ї по 6-ї я перепочиваю, 6-ї, 7-ї йду на стадіон вже. Звичайно, пробігаю там буквально, ну, 10-15 кілометрів. І все, іду додому. У мене тренування 4 рази на тиждень. Звичайне любительське тренування, тут нічого особливого немає. Просто бігаю. І ще між днями, наприклад, сьогодні біг, у мене, а завтра у мене, наприклад, зал вдома. У мене зовно свій зал, і то ще тренуюся вдома. Ну, пейсмейкерів взагалі є не так багато. У нас в Україні зовсім це невідома така, можна сказати, професія. Зовсім, ну, невідома. Ну, бігаю, я бігаю. Ну, і що мені з того бігу? Треба щось більше. Я не хочу, як усі. Ну, і я знав, що я не хочу, як усі. Ну, побігав я рік. Добре, побігав. Грубо кажучи, пейсмейкер спосіб зекономити? Я не буду це казати, я просто люблю відповідальність, але це одна із таких штук, наприклад, за яку ти, ну, дійсно, ти можеш не платити, ти приїздиш, тобі дадуть форму, ну, не всюди дають форму, не, не, наприклад, зараз в одній біговій команді дають повністю на цілий рік, це одна з команд, це Run Ukraine. У 2017 році я бігав разом з ними в деяких забігах, мене взяли і... Це коли спочатку вони для кожного сезону набирали різних людей. Зараз вони повністю на цілий рік набирають. Я в них зараз не бігаю. З 2018 року я перестав з ними бігати. Я зараз у Нью-Ран, в Україні. В Мінську я бігаю на півмарафоні, в, ну, мінському півмарафоні. Я там, можна сказати, вже постійно 3 рази був там пейсмейкер. Я просто знаю організатор. Зато я там пейсмейкер. І бігав пейсмейкером в цьому, в Молдові. Одного разу. Можу сказати, ну, там на більш на такому високому рівні. То там, ну, я приїжджав, ну, там мені давали, наприклад, форму і таке подібне. В Україні тільки можу дати футболку. Я зразу кажу, мені футболку, щоб люди бачили, там, що хто пейсмейкер і все подібне. Ну, в Run Ukraine там повністю одягають. Я завершу Spartan Race, поки що не хочу. Тому що я взяв максимум, ну, максимум ультра, і я вже, ну, чого так знову мучитись, не хочу більше так. Я побачу. Ну, задоволення через мучення, чи як то правильно, через муки. Ну, я попробував, я хотів дізнатися, що це таке. Я попробував, дізнався все. Я знав, що мені просто треба взяти, тому що як я зараз не попробую, в мене потім просто бажання відпаде. Я хотів попробувати, відчути, як дійсно ці 50 кілометрів бігати в горах при різних тих перепадах висот, при скакати куди-небудь, лізти куди-небудь. Я хотів відчути, як це, як інші, наприклад, відчувають, які в них емоції. Я відчув, я побачив це все. Ну, ще взяв в своїй категорії там 2-е місце. Я навіть не очікував. Я просто дивився там, хто готується на Spartan Race. Вони, звичайно, ну, думають, що вони би хотіли там зайняти якесь місце, таке подібне. Я нічого такого не думав. Я просто хотів
фінішувати, можна сказати. І побачити дійсно, що, ну, що це таке, 50 кілометрів. Ну добре, я брав 12 кілометрів. 12 мені, звичайно, стало мало. Ну буде 100 кілометрів Spartan Race, я побіжу 100 кілометрів. Що в цьому погано? Нічого немає, абсолютно. Я просто не придумав лише 100 кілометрів, значить я не біжу. Придумаю там, ну, 100, там є сотка ультрамарафон. Добре, я пробіг, все, я взяв, ну, я хочу ще раз, більше я не хочу. То чому? 21 кілометр я попробував, не хочу більше. 42, ну, хочу. То я пробував половину айронмену. І я, можна сказати, я не фінішував. Чого? Може, не всі ці знають, що я не фінішував. Але я це не фінішував, бо це як, ну як, хлопець поїхав, протратив гроші і приїхав ні з чим. Тому що я не підготувався. Треба нормально готуватися, як нормальні люди готуються. Це я зараз зрозумів, коли я готувався там до 73 кілометрів, я і готувався, я знав, що треба нормально готуватись. Я і пробіг нормально, готувався до Spartan Race, ну як, готувався, ну хоча б бігав. Я і нормально все в мене відбулося. Тут у мене я так просто, а треба, треба, бо як всі беруть, а я що? І так було. І я не фінішував, я, ну, я навіть не знаю, чого я вийшов на старт. Треба взагалі було не виходити. А в мене завжди таке, а ви в мене не вірили? А ось вам подивіться, в мене злість просто, в мене єдине, що в мене є така злість. Можна сказати, по-перше, що треба обов'язково, ну, треба обов'язково фінішувати, тому що за це все гроші заплачено. Ну як ти заплатив і приїдеш без нічого там, наприклад? Ні. Друге, треба просто на когось розізлитись. У мене є такі, на яких я можу злитись так нормально, і тоді я обов'язково, у мене все виходить. Фінішують, можна сказати, там тисячу спортсменів фінішують. А коли ти біжиш з прапором, це зовсім друге. Це все більше підтримка, останні кілометри. Останні кілометри – саме найважче.